Сухий корм Savory зі свіжою качкою та кроликом для дорослих собак усіх порід. Savory – це корм для собак супер-преміум-класу. Холістик – у складі виключно якісні фермерські продукти. Відбірне м'ясо, овочі та суперфуди. Не містить штучні добавки та ГМО. Унікальна рецептура корму Savory створена нутриціоністами та шеф-кухарями за принципами корисного, збалансованого та смачного раціону для домашніх улюбленців. Savory для дорослих собак усіх порід містить якісне м'ясо качки та кролика, білий рис, суперфуди, яблука, гарбуз і куркуму. Зберігати корм необхідно у темному прохолодному місці. Упаковка легко відкривається. Потягніть стрічку у місці відриву у пачці 1 та 3 кілограми. У пачці 12 кілограмів знайдіть стрічку з перфорацією та відірвіть її. Відкрийте блістер. Гранули корму оптимального розміру для вживання дорослими собаками усіх порід. Зберігайте корм в закритому пакуванні. Аналітичний склад корму відповідає вимогам правильного харчування. Комплекс вітамінів та мінералів дбайливо підібраний для оптимальної кондиції, здорових суглобів і розкішного вигляду песика. Savory, зроблений із свіжого м'яса, має унікальну рецептуру, підтримує імунітет та суглоби улюбленця. Норми годування кормом додатково вказані на упаковці. Корм доступний у трьох упаковках вагою 1, 3 та 12 кілограмів. Оберіть зручний формат. Have a Savory Day!